Нетаньяху у Києві. Чого очікувати від візиту ізраїльського прем'єра? Навмисний зрив заходів. Бойовики свідомо затягують демонтаж укріплень у станиці Луганській. Навіщо Трамп у Гренландії? Очільник США підтвердив, що зацікавлений у придбанні острова. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. І в ці хвилини у Маріїнському палаці у Києві триває зустріч президента Володимира Зеленського з ізраїльським прем'єром Бін'яміном Нетаньяху. З неї розпочався офіційний візит політика до України. До Києва він приїхав вперше за останні 20 років. У другій половині дня Зеленський і Нетаньяху підпишуть низку українсько-ізраїльських документів і проведуть спільну прес-конференцію. Зазначу, що перед візитом до України Нетаньяху зауважив, що має намір обговорити з українським президентом створення зони вільної торгівлі, пенсійну угоду та інші питання, які ще більше зміцнять відносини між державами. Також у програмі візиту глави ізраїльського уряду участь у церемонії вшанування загиблих у Бабиному Яру. У зоні операції об'єднаних сил втрат зазнали нацгвардійці. Один військовий загинув, трьох поранено. Трагедія сталася напередодні унаслідок необережного поводження зі зброєю, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Загалом на сході 13 ворожих обстрілів. За добу ще кілька вогневих атак зафіксовано вже сьогодні. Незаконні збройні формування били з гранатометів та стрілецької зброї. Бойовики свідомо затягують демонтаж фортифікаційних споруд у станиці Луганській. Українська сторона запевняє, що вже провела розмінування у районі мосту та готова демонтувати свої укріплення. Натомість окупанти заявили, що роботи з їхнього боку переправи триватимуть ще тиждень. Такі дії супротивника свідчать про навмисний зрив запланованих заходів. Йдеться у повідомленні штабу операції об'єднаних сил. Британська дослідницька група Forensic Architecture оприлюднила нові докази участі російських військових у боях під Іловайськом у серпні 2014 року. Дослідники опублікували супутникові знімки російських збройних автоколон на території України і нової моделі танка Т-72Б3, яка того часу була на озброєнні лише у військових РФ. Нові дані про озброєння РФ на Донбасі використовують у позовах українських добровольців проти РФ, які розгляне Європейський суд з прав людини. Нагадаю, в Іловайському котлі загинули щонайменше 366 людей, ще 158 вважають зниклими безвісті. Мистецтво на лінії фронту. Відомий харківський художник створив кілька муралів на позиціях українських військових просто на лінії розмежування. Усе бачив Геннадій Вівденко. А далі тут не ступала нога репортера. Потрапити в цей міні-музей непросто і пускають далеко не всіх. Проте мистецтво того варте. На залишках напівзруйнованих будівель, що тепер слугують бойовими укріпленнями, створені так звані мурали. Мурали, вони з'являються не лише тільки в мирних українських містах. Там воно називається стріт-арт, а тут на передовій, напевне, це можна назвати war-art. Тому що українські воїни також потребують сучасного мистецтва. З отвору від снаряду на цьому витворі видно сумнозвісний терикон крокодил. Наші військові нещодавно повністю знищили вогневі точки противника. До них метрів 400. На муралі суворий, але обнадійливий надпис. Інший мурал на стіні колишньої ферми. Тепер тут військове укріплення. Чоловік теж, опять же, вирішив оставити нам, как говорится, свое впечатление о всех этих событиях. Ну, тут ящики, на ящиках мины, опять же ящики, подобие ракеты, это тоже подобие ракет. Это его задумка, что он нарисовал, написал, всем нравится. Все приходят, фотографируются. Ця позиція має позивний «Ферма». До війни тут було потужне аграрне виробництво. Місяців зо три тому 24-та королівська бригада імені короля Данила відбила ці позиції у противника. Три тижні тому, у період відносної тиші, сюди приїхав відомий харківський художник Гамлет Зінковський. Він створив ряд муралів у Харкові та Одесі, виставлявся у київському Пінчук-арт-центрі, був представником України на Венеціанському бієналі. Тепер його роботи на передовій. Тут, як говориться, філософська надпись.
Але найлютіша зброя у наших добрих серцях. Как сказано в Писании, не силой физической должен быть силен человек, а силой духовной. Сам Гамлет Зінковський від коментарів щодо своєї виставки на околиці окупованого Донецька відмовився, наслідуючи практику відомого англійця Гордона Бенксі. Самі ж бійці ретельно зберігають надбання сучасного мистецтва на передовій. Це своєрідне фронтове бієналле. Ми сказали, що ми сюди нікого підпускати не будемо, щоб ви портили произведення іскусства. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер із Донецької області. В Москві влаштували пікети за деокупацію Криму і на підтримку українських політв'язнів. Акцію влаштували учасники російської ініціативної групи «Стратегія-18». Її створили на знак пам'яті про день депортації кримських татар 18 травня 44-го року. Активісти тримали в руках плакати з вимогою звільнити українських моряків, кримських татар та інших політичних бранців, яких утримують у російських в'язницях. Учасники пікету кажуть, що не втрачають надію налагодити діалог із жителями Москви про неминуче повернення Криму. Хмельницький міськрайонний суд обрав запобіжний захід блогеру Артуру Сороченку, якого підозрюють у побитті ветерана АТО. Про це повідомляє Радіо Свобода. Його заарештували до 1 жовтня із правом внесення застави у розмірі 40 140 гривень. Сороченку інкримінують хуліганство. Нагадаю, інцидент стався ще у липні у Хмельницькому. Тоді 32-річному блогеру Артуру Сороченку не сподобався вислів ветерана про те, що Росія воює проти України. Поліція оголосила зловмисника у розшук після того, як історія з побуттям викликала резонанс у суспільстві. Раніше чоловіка вже судили за крадіжку та незаконне поводження зі зброєю. Правоохоронці затримали власника готелю «Токіо Стар». Про це повідомили в прокуратурі Одещини. Нагадаю, 17 серпня у готелі сталася пожежа, яка забрала життя 9 людей, ще 8 у лікарні. Наразі власнику Вадиму Чорному готують підозру за порушення норм пожежної безпеки. Нагадаю, двоповерховий готель був переобладнаний з колишнього травмайного депо, а деякі з номерів не мали вікон. Поліція розглядає три версії пожежі, серед яких і підпал. Двоє людей потрапили до реанімації Буковелі. Там під час роуп-джампінгу обірвався трос. Чоловік та жінка впали на пішохідну доріжку. Наразі їхній стан стабільний, небезпеки для життя немає. За словами прес-секретаря Буковелі, роуп-джампінг організував приватний підприємець, який лише орендував місце на території курорту. Він неодноразово заявляв про те, що має сертифікат і тестував атракціон. Поки що його роботу зупинили для детальної перевірки. Троє загиблих, п'ятеро травмованих. На Черкащині зіткнулися легковик і рейсовий автобус Черкаши-Миргород. За попередню інформацію, водій Део Ланос не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу. Унаслідок лобового зіткнення троє людей в автівці загинули на місці. Ще одну жінку з легковика доправили до реанімації. Постраждали також і чотири пасажири автобуса. Вони з численними травмами та переломами зараз у Чорнобаївській лікарні. Поліція вирішує питання про відкриття кримінального провадження. У Кропивницькому масово вимерла риба у річці Б'янка. Це невеличка притока Інгулу. Її довжина трохи більше, як 5 кілометрів. Що стало причиною мору, дізнавалася Олена Бринза. Дохла риба, брудна вода та нестерпний сморід. Так наразі виглядає річка Б'янка у Кропивницькому. Риба почала гинути 2 тижні тому. Це помітили ті, хто живуть біля річки. Рибу замітили діти мої. Вони вийшли покупатися, як звичайно. Кожен день купаються діти, все. Вийшли, говорять: "Папа, там дуже багато риби". Я подумав, що просто, може, плаває рибка, тому що на самом деле мальок плавав, все бувало таке. Вот. Но когда я подошел, я увидел, на дне лежит рыба. Так нічого не було, на дні риба. Тоді я, звісно, не дозволив їм купатися, щось побачив, що щось не то. На другий день риба почала вспливати, і цвіт вже був такий мутний. Люди зі скаргами на масову загибель риби звернулися до правоохоронних органів та екоінспекції. Ну, от це все було усіяно рибою. Много він лягло зараз на дно.
Ну и вот это все лежит, ему кому-то нужно убрать, потому что это будет разлагаться, все. Здесь дети купаются, все антисанитария. За тиждень у Держпродспоживслужбі Кіровоградщини з'ясували, риба загинула через забруднення ріки каналізаційними стоками. Як вони потрапили у водоймище, наразі невідомо. У воді виявлено перевищення вмісту нітратів та аміаку. Відповідно до бактеріологічного дослідження виявлено також перевищення у воді мікробного числа і колі індексу. Це говорить про наявність у воді лактопозитивних кишкових паличок. Можна говорити про те, що є підозра, що річка забруднена була каналізаційними водами. Доки в Біянці не відновиться водний баланс, екоінспекція заборонила у ній рибалити і купатися. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Нові спалахи африканської чуми свиней зафіксували на Львівщині. Худоба почала масово вимирати у свинокомплексі «Галичина-Захід» у селі Капське. Ветеринари вже встановили причину – вірус АЧС. Наразі намагаються зупинити поширення хвороби, знищують заражених тварин та проводять дезінфекцію. Для цього залучили фахівців із Держпродспоживслужби. Вакцини від африканської чуми свиней не існує. Для людини цей вірус небезпеки не становить. З другої спроби до Ізраїлю таки відрядили наркобарона Амоса Довсільвера. Про це повідомила столична прокуратура. Нагадаю, він є засновником мережі поширення канабісу «Телеграс». 15 серпня йому вдалося втекти від працівників СБУ в аеропорту Бориспіль. В суботу його затримали в Умані, а напередодні відрядили літаком у супроводі українських силовиків до Ізраїлю. Крім нього, також арештували трьох спецслужбовців, яких підозрюють у змові з наркобароном. Відповідальність за вибух на весіллі у Кабулі взяла на себе Ісламська держава. Заяву зробили представники терористичного угруповання. Нагадаю, у суботу під час весільної церемонії в одному з готелів Кабула підірвався смертник. Загинули 63 особи, близько 200 поранені. Це вже другий напад в афганській столиці за останні півтора тижні. 10 днів тому здетонувало авто поблизу поліцейської дільниці. Тоді загинуло 14 людей, майже 150 отримали поранень. За ту атаку відповідальність взяв на себе Талібан. У Гонконгу не вщухають протести. За даними місцевих ЗМІ, напередодні в антиурядових акціях взяли участь 1 700 000 осіб. І це попри дощі. Спочатку влада Гонконгу дала дозвіл на проведення акції тільки у парку Вікторія. Однак потім мітингарі вирушили маршем вулицями міста. Цього разу сутичок та зіткнень з поліцією не було. Нагадаю, протестувальники вимагають покарання для поліції за жорстоке поводження з активістами, а також відставки глави адміністрації Гонконгу. Тим часом на материковому Китаї до кордонів з регіоном підтягують війська. Цей рух триває вже 11 тижнів, а уряд і досі не почув наші вимоги. Нині ми протестуємо проти змови поліції із криміналітетом, бо це врешті зруйнує Гонконг. Я не знаю, коли буде досить, але якщо Пекін погрожує надіслати сюди армію, щоб придушити протести, я раджу їм дуже добре перед цим подумати. Влада застосовує силу, і це лише погіршує ситуацію. Але ви самі можете пересвідчитися, що наш протест мирний. Ми просто висловлюємо свою позицію. Чим саме ми невдоволені? Наша відповідальність – провести усе мирно та без насильства. Як взагалі можна порівнювати наші сили та сили поліції? Подивіться, чим вони озброєні і що є в нас. Хіба можна зарадити яйцем проти сльозогінного газу? Перевіз сил на їхню користь. Я підтримую протест. Великій Британії загрожує брак харчів, ліків і пального за умови жорсткого Брекзиту. У пресу потрапило урядове досьє, створене для внутрішнього користування. Документ описує наймовірніші наслідки виходу королівства з Європейського Союзу без угоди. Йдеться про здорожчання продуктів, проблеми з постачанням ліків і пального, затримки в авіасполученні, порушення в роботі портів, створення повноцінного кордону між Північною Ірландією та Незалежною Ірландією. А ще можливі заворушення на тлі економічних проблем. На Даун-стріт достовірність досьє підтвердили. Наступного тижня прем'єр Борис Джонсон зустрінеться з європейськими лідерами, щоб укласти нову угоду. Попередньо Брекзит запланований на 31 жовтня.
Іспанія погодилася прийняти корабель з мігрантами, який понад 2 тижні не пускає до себе Італія. Попри згоду 6 країн розподілити понад 100 африканців між собою, Рим заборонив судну пришвартуватися. Однак, як пише агенція Рейтер, погодитися на пропозицію Мадрида капітан рятувального судна не може, оскільки на борту склалася критична ситуація. Висаджувати необхідно вже. І найближчий порт – Лампедуза. Кілька пасажирів спробували дістатися острова вплав, однак їх повернули на судно. Понад 2000 жителів довелося евакуювати на Канарських островах через лісові пожежі. Зайнялося у суботу поблизу міста Валеско на острові Гран-Канарія. Вогонь швидко поширився. Вже вигоріло близько 1000 гектарів лісу. У прилеглих районах оголосили надзвичайний стан. До гасіння залучили з 10 гелікоптерів. Швидко локалізувати вогонь заважає сильний вітер. Охолодитись по-модному. У Японії в спеку шириться новий тренд – холодний десерт на основі не штучного, а природного льоду. У країні досі працюють майстри, які виготовляють його вручну. Як влаштовані крижані ферми, знає Ірина Іванова. У гористій місцевості на північ від Токіо рано вранці лунає конг. Так власник крижаної ферми дякує природі за щедрий цьогорічний врожай – природний лід. Таких майстрів, як Юїчіро Ямамото, на всю Японію лишилися одиниці. З появою промислового виробництва льоду давнє ремесло почало занепадати. Проте цьому чоловікові вдалося започаткувати новий тренд і відродити популярність своєї справи. Цьогоріч ми виготовили 160 тонн льоду, і для них знайшлися покупці. До мене навіть зверталися люди, замовлення котрих я не міг виконати. Їм слід ставати в чергу. Підприємливий фермер зробив ставку на популярний у Японії традиційний холодний десерт какігорі і запропонував його виробникам використовувати природний лід. Щоб приготувати смаколик, кубики льоду тонко подрібнюють і поливають солодким сиропом. Так звичайний десерт перетворився на ласощі класу люкс. Новинка знайшла свого модного шанувальника, підтягнулися замовники. Спершу в нас було не більше, ніж 3 клієнти на день, а тепер, особливо у вихідні, приходить навіть по 300 людей, тобто у 100 разів більше. Сезон виготовлення природного льоду починається восени, коли в спеціально підготовлений басейн просто неба заливають джерельну воду. З настання морозів верхні шари зчищають від бруду та опалого листя, а ще снігу, який уповільнює процес заморожування. Дощ теж шкодить продукту, лишаючи на кризі тріщини та сліди. Готовий продукт нарізають рівними блоками по 40 кілограмів кожен. Як у стовбура дерев є свої кільця, так і кожен блок льоду має свою історію. Цей лід міцніший, адже процес заморожування триває довше, тож і текстура десерту виходить інша. Немов гриби після дощу, у фешенебельних районах Токіо почали з'являтися кафе, де подають какігорі на основі натурального льоду. Справа стала така прибуткова, що наступного сезону в Японії запрацює ще кілька нових крижаних ферм. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Дональд Трамп підтвердив інтерес щодо купівлі Гренландії, яка є автономною територією Данії. Водночас додав, що це не питання №1 на порядку денному. Заява пролунала, коли Трамп спілкувався з журналістами у штаті Нью-Джерсі. На його думку, зберігаючи контроль над Гренландією, Данія втрачає чималі кошти. Данські політики з різних флангів вже заявили, що президенту США слід облишити цю ідею. В МЗС Гренландії заявили, що острів не продається. Фактично йдеться про велику угоду з нерухомістю. Тут можна чимало зробити, адже це дуже шкодить Данії, вони втрачають майже 700 мільйонів на рік. А для США це було б непогано із стратегічної точки зору. Звісно, що США – великий союзник Данії, ми допомагаємо Данії, захищаємо Данію. Я думаю про Гренландію, хоча це не питання №1. Втім, я думаю про те, щоб туди поїхати. В Ісландії попрощалися з льодовиком Окейкудлі, який практично зник з поверхні землі. Офіційно загибель майже 700-річної брили зафіксували 5 років тому. Те, що колись було велетенським льодовиком, нині перетворилося на невеличкий шмат криги на вершині вулкана. На урочистій церемонії також були прем'єрка та міністр довкілля Ісландії. Вони разом з усіма піднялися на схил вулкана, аби встановити меморіальну дошку з посланням для майбутніх поколінь.
Цей меморіал може бути прикладом для решти громад та країн у світі щодо того, як змиритися емоційно та інтелектуально з такими природними втратами. Цей льодовик зник лише за 20 років. Нині на планеті зосталося десь 250-270 льодовиків, які через зміни клімату можуть розтанути впродовж наступних кількох десятиліть. Ретро-заїзд Балтійським шляхом. У Вільнюсі десятки вантажних автомобілів рушили у символічний пробіг. Його присвятили 30-річчю акції «Балтійський шлях», коли жителі Литви, Латвії та Естонії вийшли на вулицю і утворили живий ланцюг на знак проти окупації балтійських країн Радянським Союзом та злочинів тоталітарного режиму. Ланцюг тоді розтягнувся майже на 600 кілометрів і об'єднав три столиці. В акції взяли участь близько 2 мільйонів людей. Тепер цей маршрут відтворять ретро-авто. Традиційний марш оселедців відбувся у Польщі. Близько сотні учасників перейшли Пуцьку затоку у Гдині, а це близько 12 кілометрів мілководдя. Цього року спортивна розвага мала екологічне спрямування. Учасники збирали з дна затоки сміття. Уперше марш оселедця відбувся 2002 року. Тоді в ньому взяли участь лише 4 особи. Свою незвичну назву акція дістала через неформальне прізвисько жителів Приморської Гдині. Стрибки з парашутом, польоти на літаках, змагання зі звукового тюнингу, автораллі та справжні бої машин. І все це під запальну сучасну музику. Унікальний фестиваль стартував на Прикарпатті. Захід відбувається вже в 7-му у Коломиї. Про змагання та рекорди розкаже Жанна Дучак. Ручки на місці, підборіддя прижато. Пошов! Купол! Закручені стропи, що робимо? Зводимо. Все, нормально, розкрутились, тепер усілись. Зосереджені і стривожені. Хлопці та дівчата повторюють настанови інструктора. Дуже страшно, що все забуду, все наплутаю, щось зроблю не так, залечу в якесь дерево, на сцену приземлюсь. Передпольотний інструктаж пройдено, і літак з відчайдухами на борту піднімається у небо. Я перший раз літав, то чудово. Очікування, те, що очікувалося, то й отримав. Не страшно? Ну, ми літали більш спокійно, без віражів. А на цьому майданчику децибели зашкалюють. На етап чемпіонату України та світу з автозвуку позмагати, чия автівка гучніша, з'їхались більше 20 автолюбителів. Ця автівка – справжня звукова колонка на колесах. Щоб її обладнати, Роману знадобилося трохи більше півроку і 7 тисяч доларів. Зараз, скажімо так, мітимо на рекорд України. Вже поставили рекорд Румунії. 154,8 дБ було в Румунії. Зараз ми чуть-чуть провели певні зміни і от показали сьогодні вже, скажімо так, зайшли в клас 155 дБ. А тут перевагу надають швидкості. Майже кілометр польовою трасою з крутими поворотами. Екстремальні парні заїзди на майстерність і спритність. І все на ось таких розвалюхах. Все підготовлено, мотор, коробка, хмости, все підготовлено. Механічно готово, як люба машина, навіть ліпше, а з вигляду здається, що не того. Фестиваль Drive for Life – унікальний, запевняють організатори. Аналогів немає не тільки в Україні, а й в Європі. Тут поєднали одразу кілька напрямів – авто, мото та авіатехніку. Приходить фестиваль в Коломиї вже 7-й рік поспіль. І цьогоріч триватиме 3 дні. Жанна Дучак, знову Автоназ, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. На цьому в мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на Інтері.